головні події четверга, 5 серпня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвєстія», у студії Ганія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. У Харкові продовжують приводити до ладу міські пам'ятники. Наразі взялися за Україну, що летить, на площі Конституції. Пам'ятник завишки у 16,5 метрів, тому миють його у два етапи. Безпека і комфорт. Вагони харківського метрополітену щодня перед початком роботи проходять обов'язкове технічне обслуговування. Жоден несправний вагон на лінію не допускають. Жираф Дьома відзначає свій перший день народження у харківському зоопарку. Він вже оселився у нових апартаментах та приймав подарунки від гостей свого свята. Причепуритися до свята, тим більше, що це саме її день. День, коли про неї згадують усі. Про Україну, про незалежність, про Конституцію. Україна, що летить. Пам'ятник у центрі Харкова на Майдані Конституції готують до Дня міста та Дня незалежності. З подробицями наша героїчна Марія Соловйова. Після Тараса Григоровича Шевченка та воїна-визволителя, що на 23 серпня, Україна, що летить. Мова йде про миття символів міста. Красуня з ростом у 16,5 метрів. Тому і купають її у два етапи. Первый этап, бронзовая часть, моется под высоким давлением водой. Во вторым этапом идет мытье гранита, серого гранита, который уложен у основания памятника. Моется химией, потому что здесь большое скопление птиц, а также любители покататься на скейтах очень часто гранит намазывают парафином. Поэтому мы вынуждены мыть гранит химией. Молодь, яка використовує пам'ятники у якості скейт-траси, наносить скульптурним композиціям найбільшої шкоди. Вони гірше за птахів, кажуть у Харків-Зеленбуд, адже наслідки їхньої життєдіяльності ще важче відмивати. У Харкові для любителів екстремальних видів спорту збудовано велику кількість спеціально відведених місць для спортивних вправ, але вони продовжують знущатися над харківськими пам'ятниками. В цьому році дуже багато відкрилось урбан-парків. И я считаю, что они открылись для того, чтобы скейтеры нашли свое место, где они могли бы заниматься своим любимым видом спорта и проводить время с пользой. Но я не понимаю, к сожалению, почему используются памятники архитектуры как спортивные снаряжения. А памятники продовжуватимуть мити. Це відбувається регулярно, два рази на рік. Перший етап на фінішній прямій, а всі інші стели та монументи будуть приведені до ладу до Дня міста. На этой неделе мы заканчиваем этап, первый этап мытья памятников в центре города, самых основных, самых больших. Завтра у нас Людмила Марковна Гурченко на очереди. И с понедельника мы начинаем мыть памятники, которые находятся на балансе Харков-Зеленстроя, уже в спальных районах и отдаленных районах города. Мария Соловьева и Сергей Перець, Харьковские известия. Щоб метрополітен працював без збоїв як годинник, треба, щоб вся техніка у ньому була справна. Тому всі вагони у харківській підземці перед випуском в роботу обов'язково перевіряють. У випадку виявлення якихось дефектів відправляють на ремонт. Одне із харківських депо відвідала з інспекцією Леся Копилюк. Що вона побачила там – далі у її сюжеті. Це один з вагонів харківської підземки. Саме ним харків'яни щодня пересуваються мегаполісом. І зараз він не в тунелях метро, а в депо, оскільки після планового огляду вагон було відправлено на ремонт. Тут на вагоні була обнаружена тріщина образування рами тележки. Потім її викатили, цю тележку, зняли раму, відправили в депо Салтовське, произвели ремонт этой трещины, привезли эту раму, и мы теперь ее собираем. И двигатели связаны. Контрольна діагностика та дефектовка і далі в роботу. Та це лише один з 226 вагонів, що є в експлуатації електродепо «Московське». Його вік з моменту випуску – 37 років. Щоб він і надалі служив Харкову, кажуть спеціалісти, потрібне якісне техобслуговування. Взагалі, щоб не сталося якихось збоїв в роботі рухомого складу метро десь там в тунелях, ТО проходять всі вагони. Ежедневно, ежесуточно, кожен вагон, кожен подвижний состав перед виходом на линию проходит техническое обслуживание полностью всего оборудования и устройства вагона.
для обеспечения безопасности движения пассажиров. Значит, после захода с линии, опять же, каждому вагону, каждому подвижному составу проводится техническое обслуживание, проводится анализ, скажем так, замечаний по работе, если таковые были в процессе работы. Устраняются данные замечания, производится уборка подвижного состава, дезинфекция, и далее состав выдается в работу на линию для перевозки пассажиров. Це електродепо «Московське» обслуговує Холодногірсько-Заводську гілку Харківського метрополітену. Щоб потяги курсували без перешкод та працювали як годинник, за їх справністю слідкують півтисячі співробітників депо. Леся Ковалюк та Олег Синицький, Харківське «Звістя». Він ще малюк, хоча вже зростом близько 3 метрів. Мова про жирафа Дюму, який відзначає свій перший день народження. У нових апартаментах він зустрічав гостей та отримав подарунки. Серед запрошених була і наша Яна Щетиніна. У Харківському зоопарку свято відзначає свій день народження жираф Дьома. Його привезли 2 місяці тому з Одеси 10-місячним малюком. А зараз він відзначає свій перший день народження. На свято запросили ще й харківські дітей, які прийняли участь у конкурсі на найкращий малюнок домика Дьоми. А ще їм провели невеличку екскурсію та показали, як триває реконструкція зоопарку. Ми також долучилися до урочистості та ще й підглянули, як тривають роботи. У Харківському зоопарку. У зоопарку все на завершальному етапі. Тварин по центральній алеї вже переселили до своїх постійних домівок. Тут і леви, і мавпи, і сови, і сурикати, та ще безліч різних звірів та птахів. Хоча і картинка зоопарку вимальовується, діти разом із батьками мали слідувати тільки по основному маршруту. Відвідувачі кажуть, хотіли б оцінити всю красу нового місця відпочинку вже наповну. Все изменилось, все по-новому, и очень красиво. Еще не до конца все сделано, конечно, но очень красиво. Было намного все по-другому, а сейчас очень современно. Я думаю, когда закончится ремонт, будет вообще очень клево. Хорошо, что наш Харьковский зоопарк преображается. Надеемся, что как можно быстрее уже работы будут проведены уже окончательно, и дети смогут полноценно прийти и насладиться общением с животными. Мы знаем старый наш зоопарк Харьковский, он был очень замечательный, очень большой. Наша работа проводилась в нем и научная, и познавательная для детей, для взрослых. Ну, будем надеяться, что вот сейчас он оживет с новой силой, зоопарк, и будем радоваться и развивать своих детей здесь. І так і буде, переконаний Ігор Терехов. Зоопарк – це не тільки місце, де можна побачити жирафів та левів. Це і науковий осередок. Керівник міста подякував малечі за небайдужість і за любов до вивчення тваринного світу. Подякував і за те, що вони взяли участь у конкурсі на честь дня народження Дьоми. Всіх хлопців, які участвували в конкурсі, ми, звісно, пригласимо 23 августа на відкриття зоопарку, коли вже все буде відкрито повністю, здесь, коли всі живуть. Животные займут свои вольеры, и я уверен, что вам понравится. Могу вам сказать, что вход в зоопарк будет у нас для всех харьковчан, которые живут в городе Харькове, которые получат карточку харьковчанина, будет бесплатным. Поэтому будете ходить, будете наслаждаться, и такого зоопарка в Украине нет точно, и не будет, я думаю, в ближайшее время. В Европе там 1-2. Поэтому я считаю, что наш зоопарк будет самым-самым лучшим, и это будет наша с вами гордость. А потім вже до урочистостей. Жираф Дьома, хоча й сьогодні персона номер 1, але все одно через свій малий вік почав соромитися та ховатися від гостей. Але від подарунку фруктової корзини не відмовився. Діти кажуть, що їм приємно бути присутніми на такому незвичному святі. Мне очень понравился жираф Дьома, такой милый, мне просто все маленькие животные нравятся очень. Он очень понравился, потому что сегодня еще не открылось, и мы сегодня пришли сюда, и сегодня мы будем первыми, кто его увидит, и первыми, кто придет на день рождения жирафа Дьомы. Во-первых, то, что появился жираф в городе, очень хорошо, много лет не было. Я еще, наверное, была такая, как дети, когда последний раз был жираф. Хочется сказать большое спасибо Игорю Терехову за организацию вот этого праздника для детей.
детей, несмотря на то, что много праздников для детей, много для детей локаций в Харькове, развивала всего развлечений, но сегодня дети получили колоссальное удовольствие. Я думаю, Дюма тоже получил удовольствие от общения с детьми. Я думала, он будет очень высокий, он такой маленький, смешной. Я подошел, а он как раз ко мне подошел и начал там посмотрел на меня, покрутился. Будешь хвастаться детям, что ты впервые, чем они увидели? Конечно. Классно, очень красиво везде, такие красивые декорации. Мне очень понравилось. А от для загального відвідування харківський зоопарк має відкритися 23 серпня. Яна Щетиніна та Ігор Луханін, Харківські звістя. Нові будівлі, зони відпочинку та інфраструктура Харкова – це все справа рук харківських будівельників. Перша столиця вітає всіх працівників галузі із професійним святом. У Харкові відзначають День будівельника. З нагоди професійного свята для них влаштували урочистий прийом у стінах Харківської міської ради. Виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов відзначив, що професія будівельника дуже важка, але й в той же час дуже важлива. Для мене этот праздник особенно дорог, потому что я сам заканчивал ХИСИ, потому что я начинал на стройке. Очень у многих из вас я перенимал, вы знаете, такой бесценный опыт и работая на стройке, и работая уже потом в органах местного самоуправления. Поэтому для меня профессия строитель, вы знаете, самая такая вот классная профессия. Почему? Потому что ты все время созидаешь. Потому что на твоих глазах, начиная от фундамента, рождается то или иное сооружение. Микола голою професії вже 32 роки. І, за його словами, не уявляє, як жити без улюбленої справи. Наразі весь робочий час присвячує будівництву харківського зоопарку. Без роботи чоловік, ну я, наприклад, не можу, допустимо, постійно где-то треба чим-то займатися. А строительство, уже оно в крові, як називають, як хочете. Зараз в зоопарку займаємося, і всі об'єкти, які здаємо, всі проходять через наші руки. Для будівельників влаштували святковий концерт у театрі опери та балету. Найкращих працівників галузі нагородили грамотами міськради та подяками міського голови. Город Харків – це город строїтель. Тому що стільки, скільки робить і строїть город Харків, как развивается инфраструктура города Харькова, так не развивается ни одна инфраструктура городов в Украине. И я благодарен всем вам за ваш труд. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські звістя. Будівельники, двірники, шляховики. Людей, які змінюють Харків на краще, багато. Кожен на своєму місці працює, щоб харків'яни жили у чистому, комфортному Харкові. Кореспонденти «Звісті» продовжують розпитувати містян, як вони оцінюють роботу комунальників та міської влади. Благоустройство проводится постоянно. Это не дать, не взять. Это большой плюс для Харькова. Даже вот я отправляю по вайберу фотографии в Крым родственникам или этим. Все восхищаются. Говорят, да, как у вас, вот давно не были, очень у вас все прилично. Минусы, ну это как и везде. Минусы, они как бы уходят на нет в связи с тем, что происходит положительного. То есть положительное преобладает. Дороги делаются, ремонт на районах происходит, освещение делают, дороги делают. Ремонты подъездов есть, детские площадки, урбан-парки. То есть достаточно много чего делают. Город развивается в хорошую. Почему? Как и культурно, так и вообще внешне. Город стремительно развивается. И в Украине, скажем, первый город, который стремительно развивается. Если сравнивать, например, Кривой Рог, город президента, куда заезжаешь, а там, в принципе, ну, рабочий город, обычный, хороший город, да, но дороги, то есть мы ехали там участок 100 метров, мы его где-то минут 10 ехали. Я живу в Новобаварском районе. Ну, за последнее время наблюдаются очень позитивные изменения, в частности, в районе улиц, не знаю, как они сейчас называются, Дудинская, проспект Костышева, проспект Любови Малой, сделали сквер имени Сафарова, там очень красиво, очень приспособлено для жизни, там есть стадион, на котором можно бегать, и что очень важно, на этой площадке, где гуляют дети, в этом сквере, есть туалет. Это меня очень
очень радует. Кроме того, на проспект Ильича, вот эта площадь, где ДК Ильича, тоже сейчас идет ремонт нашего новобаварского сквера. Ну, надеемся, что там будет точно так же красиво, как и в этом сквере имени Сафарова. Город нравится. Очень хорошо, очень зелено, чисто, дороги хорошие, делают. Ну вот недавно приезжала дочка из Франции, сказала, что она лет 6 тут не была, и сказала, что он изменился в лучшую сторону. Много хорошего для людей, зон отдыха, зон для детей, дороги вполне сносные. Ну, а те нюансы, которые существуют там, мы пока о них говорить не будем в преддверии праздника Дня города. Ну, а потом, я думаю, все реализуется так же, как и сейчас. Может, не быстро, но будет хорошо, как говорится. Мы на это надеемся. Зробили у нас в нашем доме, зробили ремонт біля подъезда. Дуже хорошо. Мені тут нравится, що подобається, що дуже хорошо вбирають. Ну, мабуть, більше до людей, що мусорять дуже багато. Ну, вбирають, мені подобається. Я ніде не бачила так, щоб так вбирали, як тут. Детские площадки сделали, школу нам отремонтировали. Мне Харьков очень нравится. Чем? Своей чистотой, например. Даже у нас там в районах, ну, в районе, да, я не беру центр, потому что даже в районе там много урн. Как бы стараются не мусорить, наверное. Трава убирается, детские площадки делаются. Я просто недавно была в Киеве, мне там уже не понравилось. Можете это вырезать. Там нету ни урн, ничего. А у нас как бы еще, слава богу, как-то так. Хочется, конечно, лучше и краше, как каждому, наверное. В последнее время Харьков похорошил, открылось очень много зон отдыха, различные парки, дельфинарий. Вот ждем открытия зоопарка, чтобы с ребенком пойти. И в этом плане город наш похорошил. На окраине я не буду говорить, я там просто не бываю, поэтому мне не буду фантазировать. Так что то, что я вижу, мне нравится. Перемены к лучшему в нашем районе. А в чем именно они проявляются? Открытие площадок, ремонт придворовых территорий. Ну, в принципе, видно, что люди работают нормально. Ну, проходит медленно. Хотелось бы быстрее. Если сравнивать с тем, что было раньше, то, конечно, налицо положительный эффект есть. Видно, что работает. Здрасте. Вы посмотрите, какая красота в парке. Как может такое не нравиться? Какие фонтаны, какие постройки, кафе. Все великолепно, шикарно. У нас вообще самый лучший город. Спасибо. Спасибо, спасибо Богу, наверное, что я живу в этом городе. Наш город просто великолепный. Ще один крок до повної цифровізації суспільства. Харків, як завжди, попереду всіх. Нарешті прозорі офіси, щоб отримати чергову довідку, можна приходити без документів. Достатньо смартфону. Але не всім, а тих, хто встановив у ньому додаток «Дія». Як та чому? Спростилися бюрократичні процедури у сюжеті Яни Біляєвої. Харків'янка Юлія завітала до прозорого офісу управління соціального захисту населення у Київському районі, щоб оформити необхідні довідки для санаторно-курортного лікування. Дівчина нещодавно отримала ID-картку і всі свої документи прив'язала до мобільного додатку «Дія». Говорить, переймалась, що доведеться збирати паперові копії і гаяти час. Натомість була приємно здивована, коли інспектор запропонувала їй скористатись QR-кодом і надати таким чином всі документи прямо зараз. І прийти вже за відповіддю у назначений день. Це швидко, без купи паперів і дуже швидко. Раніше я отримувала за допомогою паперового паспорту, тепер багато послуг я можу отримати і цю також за допомогою лише телефону і все. Послуга є новою для управління соціального захисту населення. Для цього потрібно лише відсканувати код та підтвердити передачу даних. І це важливий пункт, який унеможливлює проведення процедури без власника документів. Оформлення пільг, призначення субсидій, допомоги по догляду за дитиною – всього близько 70 послуг, що надає установа, потребують пред'явлення великої кількості довідок та документів. Тепер купу паперів може замінити одна електронна паперів. Папка у мобільному додатку «Дія», пояснює спеціаліст. Людина має змогу прийти з електронними документами
І по пред'явленню цих електронних документів у наших спеціалістів є QR-коди, де вони можуть скористуватися цими додатками для отримання послуг, з якими вони звертаються. Як відбувається процедура? По-перше, скористатися цією послугою можуть лише ті, у яких є ID-паспорт. Тож, якщо вам треба надати необхідні документи, то, завітавши до управління соціального захисту населення, ви скануєте QR-код, у вашому телефоні відкривається віконце «Поділитися документом», ви натискаєте «Поділитися» і все. Документи відправлені за потрібною адресою. До речі, на сьогоднішній день ця послуга надає можливість отримувати копії 4 електронних документів. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та довідка внутрішньопереміщеної особи. Швидко, зручно, безкоштовно, безпечно. Такі переваги передачі документів через додаток «Дія», говорять спеціалісти. Щодо захисту інформації та особистих даних, особливо це актуально при втраті чи викраденні телефону, фахівець говорить. Коли особа, вона заходить, це стосунок «Дія», вона перш за все проходить процедуру електронної ідентифікації. Тобто, якщо ви загубили якимось чином телефон, ніхто не зможе скористуватися вашими даними. Застосування QR-коду – послуга загалом не нова, говорить спеціаліст, але інноваційна для установ соціального формату. Харків завжди був платформою для реалізації пілотних програм, тож поступово діджиталізація розповсюдиться на всі міські установи. Цей проєкт він буде масштабуватися в тому числі на комунальні підприємства та інші виконавчі органи міської ради, де започатковується та реалізується обслуговування населення. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські звісті. Харківські школи готуються до нового навчального року. Там не лише проводять ремонт, а й вживають заходів для збереження здоров'я вчителів та дітей. До того ж, в уряді повідомили, що у разі карантину школи можуть не переходити на дистанційну освіту, якщо 80% педагогічного складу будуть провакциновані від коронавірусу. З якою ж метою робили щеплення харківські вчителі, дізнавалася наша Юлія Біла. Харківські педагоги не бояться вакцинації. Вони роблять щеплення, аби захистити дітей та сформувати колективний імунітет. І зараз ми з ними поспілкуємося. І для того, щоб обезпечити себе, обезпечити окружаючих, своїх колег, свій клас, своїх дітей, своїх учнів, а також своїх близьких, звісно, я вирішилась на вакцинацію. Я вважаю, що це дуже важливо. Очень нужная процедура. Наверное, все-таки нужно, чтобы это уложилось в голове и осознать, что это действительно важно и нужно, потому что в прошлом году у нас много болело, и детей много болело, и сотрудников много болело. Понимаете, так как они перенесли, все по-разному, учителя так особенно, они последствия остались. Вот я решила, что зачем мне это надо, так как я не болела, лучше я болеть не буду. 2 месяца назад я приняла однозначное решение вакцинироваться для безопасности себя и, конечно же, детей. Очень хочется, чтобы все ходили в школу, да, были здоровы. В нашей школе 1500 детей, вот, и поэтому я считаю вакцинироваться обязательно. Детьми є, скоріше за все, основними, хто переносить цю хворобу, да, і переносить її в більш легкій формі. А вони легше, а у нас є в школі категорія вчителів все-таки, які мають там більше, ніж 50 років. Тому я вважаю, що щоб запобігти, да, розповсюдженню і щоб захистити себе і дітей, з якими ми працюємо, то це є, мабуть, гарним виходом, да, вакцинуватися. Я вирішила, тому що треба захистити себе і оточуючих людей. Ми працюємо в дуже великому колективі, це в нас і діти, і колеги-вчителі, тому треба і самому себе захистити, і не наражати на небезпеку інших людей. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські звістя. У Верховній Раді розглядають законопроект, який забороняє продаж тютюну та алкоголю у звичайних магазинах. Аргумент депутатів – у деяких країнах світу вже давно практикують продаж алкоголю лише у спеціалізованих крамницях. Думки харків'ян з приводу того, чи будуть менше купувати спиртні напої та чи вирішить такий закон проблему алкоголізму, збирала Яна Біляєва. В Україні
Україні можуть заборонити продаж тютюнових виробів та алкоголю у супермаркетах та звичайних продовольчих магазинах. Дозволити лише у спеціалізованих. Депутати таке рішення пояснюють сумною статистикою. Понад 100 тисяч українців наразі перебувають на обліку у наркологів та лікуються від алкогольної залежності. А Україна посідає друге місце у Європі за рівнем смертності саме від алкоголізму. Та чи покращить ситуацію прийняття такого нового закону? Я думаю, це не покращить ситуацію. Це ніяк не вплине на цю ситуацію. Це таке незручне стане звичайним людям. Нічого не зміниться. Хто захоче попалити або випити, знайде де. Так як я жила в Європі, там теж продаються в супермаркетах алкоголь і нема такої проблеми. Виникає бажання не від того, що ти його бачиш, а від того, що тобі хочеться його скуштувати. Я вважаю, що це буде дієвий закон, тому що особи, яким не сповнилось 18 років, вони можуть купити десь в магазині такому. Ні, не рішить, звісно. Не рішить цю проблему з алкоголізмом. Чи стане менше пияк, якщо алкоголь будуть продавати лише у спеціалізованих магазинах, як ви вважаєте? Я думаю, нет. Я думаю, многие люди просто начнут перепродавать алкоголь и больше уйдут в тень. Таким образом, меньше денег будет поступать в государство и меньше налогов будет тоже. До вас питання. Скажіть, чи виникає у вас покуса у супермаркеті, якщо ви бачите на полицях алкоголь, придбати, скажімо, пляшечку чого-небудь? Ні, дело в тому, що я стараюсь вести здоровый образ жизни, поэтому на алкоголь меня не тянет. Даже когда мы в кругу друзей, я стараюсь покупать себе водичку, сок или что-нибудь такое. Я думаю, это будет как бы лучше, ну, если это как бы специализованное, потому что как в парк выходишь, то сидят как бы там малолетки, то все остальное, как бы это употребляют. Ну, как бы я считаю, что это правильно, девушка. Да у нас кто народ захочет, он где хочет, там и купит, поэтому специальные магазины для этого, я, честно говоря, не знаю, как-то так вот. Нині ж українська версія законопроекту, яким можуть заборонити продаж алкоголю та тютюнових виробів у продовольчих магазинах, перебуває на розгляді у Верховній Раді. Яна Біляєва, Олег Синицький, Харківські звісті. Ось такими на події був четвер. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу і за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у наступних ефірах.